Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. На початку липня цього року Національний банк України провів черговий продаж пам'ятних медалей із серії «Міста Герої». І першою на продажу була медаль 2022 року випуску, присвячена місту Герою Херсон. У 2022 році я ще не так сильно був захоплений нумізматичними виробами і тому не звернув особливої уваги на випуск цієї медалі. В цьому ж році мені вдалося її придбати і хочу представити її вам на огляд. Тож давайте починати наш огляд, а перед початком обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропускати в подальшому нові випуски. Пам'ятна медаль присвячена нескореному Херсону – героїчній Херсонщині, яку омивають два моря і територію якої пролягають сухопутні шляхи до окупованого Криму. Херсонщина – земля, що має давню історію, край козацької слави, колиска суднобудування. І саме Херсонщина була окупована ворогом з перших днів повномасштабного вторгнення – а Херсон – єдиний обласний центр, який із 24 лютого 2022 року вдалося захопити російським загарбникам. Херсонщина стала одним з осередків партизанського руху опору. Жителі міста та регіону, попри небезпеку та агресію, рішуче виходили на мітинги, організовували рух громадського супротиву. 256 днів місто було під окупацією, але сьогодні Збройні сили України повернули Херсон під український прапор. 6 березня 2022 року указом президента України з метою відзначення подвигу, масового героїзму та стійкості громадян, виявлених у захисті своїх міст під час відсічі збройного російського вторгнення в Україну, місту присвоєно почесну відзнаку «Місто-герой України». Героїчне місто Херсон, звільнення якого святкувала вся країна, оговтується від окупації. Понад 8 місяців росіяни намагались відібрати в незламних херсонців їхній дім – обриваючи всі зв'язки з Україною та рідними. Згадаємо деякі сторінки цікавої історії міста, яке розкинулось на високому правому березі, там, де Дніпро впадає в Чорне море. Терен сучасного міста Херсон був заселений ще з дохристиянських часів. Перша людина з'явилась на цій території в епоху міді та бронзи. На місці, де була розташована Херсонська фортеця, а нині міститься один з центральних парків, було знайдено скіфське поховання – 4-3 століття до нашої ери. Херсон запозичив свою назву в давньогрецького міста Херсонеса Таврійського. Грецьке «Херсонесос» означає «півострів» – місце, де хрестився Володимир Великий. В Херсоні й області виявлено археологічні знахідки різних культур – від кам'яного віку до часів давньої Русі. Тут великий вплив мали кімерійці, скіфи, сармати, греки, римляни, гуни, готи, хазари, русичі, печеніги, половці й татари. Херсон називали містом «ста круганів», саме стільки їх було позначено на картах 19 століття. Але є версія, що насправді їх було утричі більше. Місто побудоване на катакомбах, і в підземеллях неодноразово знаходили старі предмети, наприклад, книги і віно. А його родзинкою є морський торгівельний порт, розташований у дельті річки. Однією з візитівок Херсону є будівля художнього музею імені Шовкуненко – яку херсонці вважають архітектурним серцем міста. Цікаво, що споруда, зведена за проєктом одеського архітектора Адольфа Мінкуса, поєднала в своєму архітектурному образі елементи класицизму, ренесансу та модерну. На аверсі медалі розміщено. Угорі написи «2022. Україна». Унизу – малий державний герб України. У центрі композицію. На тлі стилізованої карти міста – рядки з історичного роману Ліни Костенко «Берестечко». Не допускай такої мислі, що Бог покаже нам неласку. Життя людського строки стислі, немає часу на поразку. Ліна Костенко. Ліворуч – портові крани, праворуч – Станіслав Аджегольський «Задній маяк». Пам'ятку історичної та культурної спадщини, зображення дельфінів і чайок. Логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України «Ліворуч над кранами». На реверсі медалі на дзеркальному тлі напис «Херсон – місто героїв», що ділить поле медалі надвоє. У верхній частині дзеркальна композиція, що символізує громадський спротив російському окупанту та радісну зустріч українських воїнів після звільнення. У нижній стилізована панорама міста з його історичними будівлями, Антонівським мостом, скульптурою з меморіалу парку Слави, пам'ятником першим корабелам тощо. Дата випуску медалі 17 листопада 2022 року. Виготовлена вона з нізельберу, діаметр 35 мм, категорія якості карбування спеціальний uncirculated. Гурт медалі гладкий.
Тираж медаля оголошений 100 тисяч екземплярів та фактичний на сьогодні 65 тисяч. Південне місто Херсон – це справжній морський порт, який у колективній свідомості асоціюється з літнім сезоном. Море, пляж, пісок та свіжі фрукти. 70 кілометрів йти на березі Чорного моря, ще 10 і можеш грітися біля Азовського. Томний центр часів Катерини ІІ, доглянуті безкоштовні пляжі, старий річковий порт, нескінченні парки та затишні кафе. Такий він у пам'яті багатьох українців, які хоч раз відвідували місто. Сьогодні звільнене місто потерпає від обстрілів, але так буде не завжди. Україна відбудує Херсон, і він стане ще кращим. Україна бореться, перемога буде за нами. Наш огляд добіг кінця. Обов'язково пишіть ваші враження від цієї пам'ятної медалі в коментарях, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та побачимось в наступних оглядах. До зустрічі!